Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Церегрецька, і ми продовжуємо підбивати підсумки 2017 року. Наступну годину ми будемо говорити про резонансні події, які сталися в Україні, зокрема про низку вбивств, які відбулися. Спершу, ніж почати обговорення, пропоную подивитися сюжет. Вбивство Окуєвої. 30 листопада в селі Глеваха, що на Київщині, невідомі з автомата розстріляли автомобіль, в якому їхали добровольці Аміна Окуєва та її чоловік Адам Осмаєв. Його поранили в ногу, Аміна отримала 5 куль, одна з них у голову. Жінка померла на місці. Наразі в цій справі не знайшли ні виконавців, ні замовників. Одна з пріоритетних версій – дії російських спецслужб для дестабілізації ситуації в Україні. До цього 1 червня на подружжя в Києві був скоєний замах. Тоді Окуєва з метою самозахисту відкрила вогонь у відповідь і поранила нападника. Нині він під арештом. 25 жовтня увечері у Києві біля телеканалу «Еспресо» пролунав вибух. Унаслідок інциденту постраждали відомий політолог Віталій Бала, народний депутат Ігор Мосійчук та ще кілька осіб. Внаслідок вибуху загинули 2 правоохоронців. Поліція нині розслідує справу як теракт. 8 вересня 2017 року на Бессарабській площі у столиці раптово вибухає автомобіль Toyota Camry. Тоді загинув водій, громадянин Грузії чеченського походження Тимур Махаурі. Він числився в складі чеченського добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва, який воював на Донбасі. Під час вибуху разом з Махаурі в машині була жінка і дитина. Вони отримали травми, але залишилися живими. Умисне вбивство розслідує Нацполіція. Ні виконавці, ні замовники вбивства наразі не встановлені. 27 червня внаслідок підриву автомобіля в столиці загинув командир спецназу Головного управління розвідки Максим Шаповал. Також у результаті вибуху осколкові поранення отримали ще 2 людей. Обом надано медичну допомогу без госпіталізації. Інцидент розслідують як теракт. 31 березня у середмісті Маріуполя пролунав вибух. У повітря злетів автомобіль. Стало відомо, що загиблий водій працював у правоохоронних органах у Службі безпеки України. Це був полковник СБУ Олександр Хараберюш. Слідчі кваліфікували трагедію як теракт. Президент України Петро Порошенко посмертно нагородив Хараберюша орденом за мужність. Вбивство Вороненкова. 23 березня 2017 року колишній депутат Російської Держдуми Денис Вороненков йшов бульваром Шевченка у Києві на зустріч з іншим російським екс-депутатом Ілею Пономарьовим. Та раптом до нього ззаду підкрався кілер і майже впритул розстріляв Вороненкова. Його охоронець встиг вистрілити у відповідь. Вбивця Павло Паршов згодом помер у лікарні. Генпрокуратура вважає, що замовником був російський кримінальний авторитет Володимир Тюрін. За даними слідства, той діяв під керівництвом ФСБ. Варто додати, що за словами генпрокурора Луценка, Денис Вороненков був свідком у справі про держзраду Януковича. Ну от, власне, нагадали нам ці жахливі події, які відбулися в країні. Давайте поговоримо про це. У нас в студії є журналіст Роман Романюк. Доброго ранку, пане Романе. Ну, почнемо, напевно, з першого, власне, що було у сюжеті. Це вбивство Аміни Окуєвої. І скрізь, в принципі, простежується така теза, навіть не тільки в цьому вбивстві, не тільки в цій ситуації, це замовлення там російських спецслужб, або там російські виконавці і так далі. От ваш коментар хотілося б почути. Ви знаєте, я не схильний робити 2 речі в житті: спрощувати і говорити про те, в чому до кінця не певний. Так? Це якраз цих 2 речей не вистачає всім нашим коментаторам від влади. Так? Тобто, як тільки щось відбувається, одразу виходять всі якби публічні особи, починають щось коментувати, і потім через там півроку, рік з'ясовуються справжні причини того, що відбулося, і виявляється, що це все те, що говорилося владою, було повною нісенітницею. Так? Тобто всі ці вбивства, вони візуально дуже схожі. І замахи, так, там, скажімо, на Мосійчука, і всіх цих. Але мені здається, що там є кілька груп між собою не пов'язаних, скажімо, вбивства всіх військових. Так, це одна група. Так, вбивство чеченських активістів і добровольців, там, бійців, і замах на Мосійчука, мені здається, це зовсім інша група. Так, тому що у Мосійчука теж такі серйозні, як наскільки мені відомо, стосунки з чеченськими групами, які от в Україні групуються. Так, там же ж теж їхня
боротьба ну, всередині самого народу, от, чеченського, та, вона ж теж досі не завершена. Війни вони ніколи не закінчуються. Та, і там теж багато різних групувань, які, ну, скажімо так, сфер впливу, та, які між собою досі борються. Так, от. І мені здається, що єдине, що можна сказати точно, це те, що в Україні з'явилася, ну, я б не хотів би так говорити, в принципі, але доведеться, та, що з'явилася якась група висококваліфікованих, прости господи за таке слово, спеціалістів, та, які спеціалізуються на замовних вбивствах, які от, виконуються шляхом підриву, та, автівок. Тому що починаючи все, що всі ці вбивства, які були цього року, мені здається, що вони першим таким гучним вбивством і так само з таким самим почерком, так само організоване і так само не розкрите, було вбивство Павла Шеремета, якщо пам'ятаєте. Так, тобто така сама схема, так, невідомі, підрив, центр міста. Тобто, ну, от, при тому так, що там експерти встановлювали, що якби хтось сидів поруч, то загинув би тільки водій. Так, точно так само, як і в Махаурі, по-моєму. Так? Коли він сидить на передньому сидінні, ззаду сидить жінка з дитиною живі, а він помирає. Так? Тобто це дуже така, знову ж таки, пробачте, це такі слова, філігранна замовна робота, якою, на моє переконання, хтось в Україні почав промишляти так, в таких великих масштабах і дуже професійно в цьому плані. Так? І тому мені здається, що це всі ці вбивства, які були, що це не останні вбивства, які ми спостерігаємо, які так само цей. Але велика проблема в тому, що наші от спецслужби, ну принаймні в публічній площині, намагаються все дуже спростити. Так? Тобто є дуже зручний, скажімо так, винуватець всього зла на землі, так? От російські спецслужби. Тобто це щось таке, от, знаєте, от як нечиста сила, там, якийсь диявол, ще щось, російські спецслужби. Тобто синонімічний ряд приблизно такий самий. Це щось таке метафізичне, яке не має от живого якогось предметного, особленого представництва на землі, так, то це от просто якась зла сила, яка керує Всесвітом і добиває тут в Україні людей. Хоча насправді спецслужбовці мусили, по-перше, менше говорити, по-друге, більше робити. Так? І щоб не допустити, ну, наприклад, там вбивство Окуєва. Так? Скільки вже замахів було і на неї, і на Адама, на її чоловіка. Так? Тобто кілька. Те, яке згадували ви в сюжеті, воно ж було не перше і, як з'ясувалось, потім не останнє. І яким чином можна було допустити такий розвиток подій, що там, ну, наскільки я знаю, там щось 2 чи 3 було в засідці, так? Тих, хто їх розстріляв. Тобто, яким чином от ті їхали без охорони. Ну, тобто, дуже багато таких запитань, на які немає якихось внятних відповідей, так? Але є така ширма велика от, російські спецслужби всьому. Так? От, згадайте, знаєте ще, що в цій ситуації паралель можна провести з підривами в Балаклії, в Калинівці, так? Складів. Тобто одразу тільки от воно відбулося, одразу виходять там, починаючи від Турчинова і закінчуючи всякими Антонами Геращенками, ну, тобто маю на увазі спікерів нижчого рівня, так? Тобто всі кричать, от це диверсія, це Росія, дрони, там, диверсанти, все, що хочеш. Потім проводять офіційне розслідування, з'ясовується, що якась компанія просто зберігала якісь речовини не там, де треба було, вони зайнялись, підірвався один снаряд і рознесло стратегічний, там, один з найбільших складів боєприпасів в Україні, які критично важливі для української армії. Так? І що всі говорили? Російські диверсанти, російські спецслужби, ще щось з'ясувалося. Якийсь начальник якоїсь частини не там дозволив не там залишити якісь речі. Так? Тобто російські сліди, вони такі дуже ефемерні, якщо розібратися в суті, але, звичайно, вони є причиною того, що відбувається. Так? Тобто оце от нездатність держави реагувати на всі виклики, ну, правоохоронної системи реагувати на виклики всередині, зумовлена великою мірою тим, що величезна частина ресурсів і сил потрачена на те, щоб реагувати на зовнішні виклики. Відповідно, коли ти маєш обмежений ресурс і мусиш його використовувати для, ну,
для того, щоб тримати порядок, якось і відбивати агресію зовнішню, так, то всередині в тебе виходить чорті що з боку бантик. Пане Романе, ми обов'язково ще поговоримо про вибухи на складах, тому що це також дуже важлива і велика тема для обговорення, але я хочу тут уточнити. Зокрема, ви зазначаєте про те, що дуже схожий почерк, так, на усіх цих вбивств, хоча, зокрема, ви виокремлюєте групи різні, тобто це чечени, це журналісти. Чому тоді така схожість, в принципі, стосовно абсолютно різних представників нашого населення і різних груп? Ну, я ж знову ж кажу, що це тільки моє якесь внутрішнє відчуття і таке припущення. Так? Я не можу стверджувати, бо немає ніяких, скажімо так, документальних доказів. Так? Але, знаєте, ви коли приходите в магазин купити хліб, так? Там стоїть один продавець, який продає цей хліб всім, хто прийде і попросить. Точно так само і в цій ситуації, як мені здається. Є якась добре організована група кілерів, які займаються якимись от такими речами. І вони виконують замовлення ті, які приходять. І напевно, що ця група кілерів, вона далеко не ця залізна рука Кремля, а напевно, що самі виконавці також. Не можна стверджувати, тобто можна припустити, що от, просто вони отримали замовлення від різних груп. От більший інтерес, ну тобто, звичайно, знайти і покарати треба і виконавців, так, але от мені здається, що більший інтерес складають групи замовників. Так? Тобто, мені здається, що якщо колись вдасться розібратися з тими, хто замовляв всі ці вбивства, то з'ясується, що це все зовсім різні люди. Хоча, можливо, виконавці були одні й ті самі. Так? І там точно буде не тільки спецслужби Росії, скажімо так. От, зокрема, ви зазначили про вбивство Павла Шеремета. Сталося це у 2016 році. Досі невідомо ані замовника, ані виконавця. Нам ніби там представляють якісь, демонструють матеріали, нібито, які там знаходить СБУ і так далі. Але тим не менш, все одно ми досі, як факт, не маємо винуватців. Тобто, хто винен, хто це робив. Насправді не маємо абсолютно нічого. От, і це теж такий дуже великий маркер, насправді, того, що ця от подія, якби вона була одразу викрита, там, розслідувана і покарані ті, хто виконував, і ті, хто замовляв це вбивство, то можливо, знову ж таки, це припущення, так? То можливо всіх тих наступних таких гучних убивств могло б і не бути. Розумієте? Тому що атмосфера безкарності, вона породжує безкарність і вседозволеність. От такий ми наслідок маємо. Так? Тобто ми так само дізнаємося, на «Українській правді», дізнаємося подій, якісь версії слідства, там, чи якісь нові дані слідства, чи ще щось. Хоч ми якби працювали з Павлом, це наш колега і все таке. Але ми дізнаємось про все так само, як і всі решта людей. Так? Ніхто нічого не розказує, ніхто нічого не знає. І все ближче та межа, коли здається, що ніхто ніколи і не дізнається. Так? Тому що якогось відчутного результату, чи якихось показників, чи якихось даних, як не було і немає. Чим далі від того моменту, тим складніше їх здобувати, мені здається. Але, знову ж таки, надія помирає останньою, тому будемо сподіватися. От найбільш парадоксально, що насправді розслідування журналістів і матеріали, які вони публікують, вони виявляються більш інформативними, аніж результати діяльності спецслужб. І в мене просто наступне запитання, знову ж таки, враховуючи всі ці вибухи, які відбуваються у центрі міста, страждають люди, які взагалі просто звичайні перехожі, пересічні українці. Тобто, і в якийсь момент особисто мені, і я також неодноразово говорила про це в ефірі, що мені вже стає страшно ходити містом. І в мене, як у громадянина України, постає запитання саме там до Служби безпеки України. Хлопці, а власне, коли це минеться і коли я буду без страху виходити у центр міста? І давайте тоді поговоримо про діяльність вже безпосередньо СБУ. Ми всі прекрасно розуміємо. Таємниця слідства, нехай там є якісь матеріали, які не можна розголошувати, не потрібно розголошувати з будь-яких мотивів.
мотивів, політичних чи ще якихось. Але тим не менш, факт лишається фактом. Вибухи вони є, вбивства вони є, страждають люди. Ну тобто, що потрібно робити? Якою б, можливо, мала бути реакція влади? Я не знаю. Можливо, хоча б якось подати, зробити видимість того, що є якась робота. Я вам можу вас запевнити, що виходити на вулицю спокійно ви зможете ще не скоро. От в цьому я свято переконаний, тому що, по-перше, для того, щоб побудувати спецслужбу, треба не роки, а десятиліття. Таку, яка б функціонувала як нормальна служба. Так? Вона же як? Ми ж останніх 25 років, 6, скільки там вже ми незалежні. Так? Тобто у нас відбувався негативний відбір у всіх цих силових відомствах. Так? Тобто лишались тільки нормальні люди не витримували такої системи, життя в межах такої системи, так? Коли там Служба безпеки займається скрапленим газом, або рейдерить бізнеса, або там займається контрабандою горіхів. Ну, просто якісь такі речі, які, пробачте, на голову не налазять, замість того, щоб займатися тим, для чого вона створена. Так? І кожне силове відомство таке. І люди, які там працювали в умовах, коли не було ніякої зовнішньої агресії, так? Тобто вони бачили весь цей безлад і весь цей хаос і всю цю продажність, вони просто йшли звідти. Там лишалися найсвітліші голови, скажімо так, давно звідти пішли. І тепер останні роки там частина з них повертається, частина нових приходить людей, так, але система настільки потужна, що вона продовжує перемелювати за інерцією всі ці нові сили. І це складний процес, і спецслужби так просто і так швидко не робляться, особливо якщо їх там 25 років руйнували. Так? Тому мені здається, що нормальне функціонування наших правоохоронних органів загалом і там СБУ, зокрема, чекати там ближчі роки дуже проблематично. Ну, просто чисто теоретично, мені здається, що це неможливо, тому що це все дуже трудоємкий процес, який потребує таких якихось точечних, але дуже тонких, таких відшліфованих речей. Так? І плюс до всього ми не можемо бути спокійними, коли, пробачте, але в нас іде війна. Тобто там, як би ми далеко, скажімо так, з Києва дивлячись, нам здавалося, що ми так відчутно далеко від цієї території, але війна – це в першу чергу зміна моделей поведінки. Війна – це зміна, скажімо так, больового порогу і якихось системних реакцій держави і окремої людини на ті чи інші прояви насильства там, чи якихось речей. Розумієте, свідомісно все це дуже змінюється. Так? Скажімо, там, буквально такий трошки смішний приклад. Так? Днями затримують в Кабінеті міністра російського шпигуна. Якби це відбулося років, 4 тому, 5, тобто, скажімо, там, умовно, за Януковича відбувається таке, що в Кабінеті міністрів затримують шпигуна. По-перше, це тема на рік. По-друге, це тема для такого висміювання просто, я не знаю, чи хтось би публічно пережив такий позор, скажімо так. От в тебе, ти прем'єр-міністр, а біля тебе шпигун російський. Тобто, щось таке абсолютно макабрастичне, так? І нічого. У нас нічого не відбувається. День поговорили, 2 поговорили, все. Чому? Тому що це неважливо, тому що гинуть люди, тому що йде війна, тому що все змінюється. І така ситуація, вона настільки непередбачувана. Так? Тобто може завтра спалахнути щось таке, що все, про що ми зараз з вами годину говоримо, що все це не має абсолютно ніякого значення. Так, скажімо, там якась пряма військова інтервенція. Це ж можливий варіант розвитку подій, можливий. Тим паче в Росії насуваються вибори, їм треба внутрішня мобілізація, там, чи якийсь у нас новий там збройний, скажімо, переворот. Праві організації, яких насправді дуже чисельні, як би там хто що не говорив, вони по містах України, по обласних центрах в Києві, вони добре озброєні. У них є схорони зброї, у них є чітка ідеологічна вертикаль. Так? Це нормальні такі революційні організації, розумієте? І це ж теж один з розвитків можливих подій. Так? Військовий, не військовий, а збройний державний переворот правих сил. Можливий такий варіант? Можливий. Розумієте? І маючи весь такий набір, скажімо так, опцій,
сказати вам, що ви от завтра можете спокійно вийти на вулицю і там до кінця життя спокійно ходити вулицями Києва, я не можу. І я впевнений, що тут в цій країні ніхто не може. От, принаймні, але для того, щоб це зробити, треба по одній відсікати кожну із цих причин. А це насправді все на руки вперед закладені бомби. Хочеться проаналізувати, або ж принаймні спробувати проаналізувати, чому так склалося. Ну, я так розумію, це надбання Радянського Союзу. Можна скільки завгодно говорити про те, що Україна молода держава, що нам ще дуже багато потрібно часу для того, аби якось там вдосконалити там будь-які наші структури. Та це не тільки мова про СБУ, але тим не менш. Зокрема, от випадок, який ви зазначаєте, і також який ми обговорювали теж в ефірі, мені теж, вибачте, не налазить на голову, коли у стані війни фактичної в країні знаходиться шпигун на вищих ешелонах влади країни-агресора. Мені здається, що це такий вже камінь в город спецслужбам нашим. І що саме цікаве, коли ти починаєш задавати запитання, власне, представникам СБУ, колишнім працівникам СБУ, вони починають виправдовуватися і говорити, але ж люди, чекайте, ми маємо справу з таким серйозним супротивником, технічно оснащеним і надалі. Тобто з цього є висновок, що ми технічно не оснащені, ми не серйозні, і ми просто, власне кажучи, ми діти. І до нас, якщо захочемо, може зайти будь-який шпигун у будь-який кабінет. Навіть там до Гройсмана, можливо, до Порошенка зайде. За великим рахунком, десь так і є. Тобто ми справді маємо дуже серйозного противника, ми маємо одного з найсильніших противників в світі. Тобто, якби Радянський Союз, і відповідно нинішня російська держава, тобто вони ж побудовані за одним принципом. Тобто вся держава тримається за рахунок залізного просто кулака силового блоку, армія, міліція і спецслужби. І з іншого боку надпотужного інформаційно-пропагандистської машини. Тобто це дві речі, які тримали Радянський Союз в цілісності, і дві речі, які тримають Росію в цілісності. І ніхто ніколи не шкодував грошей на ФСБ, на слідчий комітет, на російську міліцію, чи вона поліція, що як там вона тепер називається, на всіх їхніх силовиків, на армію. Ніхто ніколи не шкодував грошей. Це насправді високо оснащені за останнім словом техніки люди. Там реально працюють дуже серйозні професіонали своєї справи. Тобто ви подивіться, як вони організували анексію Криму. Це річ безпрецедентна. Тобто люди організували безпрецедентну річ. Тобто з нашого боку, звичайно, це, це немислимо, це злочин, це порушення всіх можливих міжнародних законів. Але були люди, які це організували. І ці люди працюють в ФСБ, хтось в Чорноморському флоті, хтось в їхній прокуратурі, хтось в армії. Розумієте, це люди, які насправді дуже високо кваліфіковані. І ми не можемо собі дозволити ставитись до них зневажливо. Тому що як тільки ми починаємо думати про них, що вони там всі ваньки-дурачки, ми вже одразу програємо. Тобто ми справді маємо справу з дуже серйозним суперником. З іншого боку, у нас справді, наша Служба безпеки до останнього часу, що це було? Це було такий майданчик для рейдерства. Тобто той, хто очолював Службу безпеки, в нього було дві опції. Перша – збирати компромат на весь політичний клас. І друга, скажімо, пам'ятаєте такого Валерія Хорошковського? Головний метросексуал країни, колишній очільник СБУ. Чого він спокійно виїхав? Чого ніхто його ніколи не доганяв? Чого ніякі там його бізнеси ніде ніхто ніколи не займав? Тому що людина очолює Службу безпеки. Коли людина очолює Службу безпеки, відповідно, в неї є, скажімо так, інформаційний тил, вона собі прикриває. Тобто це ресурс для цього був. І другий ресурс – це для наїздів на бізнес. Все. Розумієте? І тепер, коли ми зіткнулися з найбільш непередбачуваним, дуже продуманим, добре профінансованим, оснащеним ворогом з отакою Службою безпеки, те, що ми досі існуємо як держава, це вже величезна перемога. Вже за це треба, тобто не вважайте мене порохоботом, але вже за це треба Петру Олексійовичу особисто десь поставити маленький хоча б пам'ятничок за те, що ми реально 4 роки в умовах того, що проти нас гібридно воює Росія, ми досі існуємо як держава, це вже величезне досягнення. Тобто те, що наші державні інститути далі просто гниють так, як і гнили до цього,
Тобто оце велика проблема. Але те, що маючи такий набір інструментів, які фактично поломаних інструментів, вся державна служба поломана. Дипломатія завжди була така хрома на дві ноги. Так? Там армії ніколи не було. Так? Просто її постійно, систематично розпродували, пиляли на метал. І те, що маючи такий набір інструментів, ми досі існуємо, кожен день нашого існування як держави, це вже наша маленька наша перемога. Це головна, мені здається, наша перемога. У нас, прости Господи, досі не відбулося дефолту. Хоча як це відбулося? Чого ми досі не банкроти? Це теж велике питання. І це теж треба віддавати собі, як би так сказати, звіт, що у нас є дуже багато проблем ще навіть поза межами фронту. І те, що Служба безпеки і всі правоохоронні, вони потрошки міняються. Так? Тобто вони, звичайно, за інерцією такою дуже сильною, дуже великою, вони і далі працюють жахливо і в основному працюють на віджимання бізнесу і все решта. Але там зароджується поступово. Головне, що там зародилося за ці часи, я так спілкуюся з людьми, які якийсь мають до того стосунок, до армії, до цього, або до політичного естеблішменту. І всі вони кажуть, я кажу, що головне таке змінилося. І вони кажуть, що офіцери почали відчувати себе офіцерами. Тобто з'явилося якесь, повернулося, скажімо так, відчуття офіцерської честі. Так, багато з них, як були покидьками, так і лишились покидьками, які крадуть, підставляють і все решта. Але з'явилося якесь таке невелике ядро, на яке можна буде опертися далі для будівництва цих речей. Тобто все не так погано, але все гірше, ніж можна було б сподіватися. А на вашу думку, як скоро нам чекати на якесь оновлення цього органу? Чи можливо це? Я розумію, що це питання не 2018 року, але тим не менше, відслідковуючи таку динаміку. Це питання кожного дня. Головна думка, яку я хочу донести, тим, що я тут так просторо і малозв'язно говорю, це те, що зміна країни, зміна СБУ, прокуратури, поліції, політичного естеблішменту, регіональної влади, взагалі зміна країни – це робота кожного дня. Тобто ми кожен день маємо кожен на своєму місці займатися якоюсь конкретною справою і робити її добре. І вимагати від тих, хто робить іншу справу в іншому місці, робити так само, як ми. Тобто так, ти генерал СБУ, але якщо ти відчуваєш, що ти не тянеш і не можеш відповідати на виклики, які стоять перед цією службою, просто піди звідти. Правда, і всі тобі скажуть дякую. А про перспективи це складно говорити. Наступний рік вже фактично передвиборчий. Якихось різких рухів, якихось різких реформ я насправді боюсь очікувати, боюсь прогнозувати, тому що я не думаю, що щось відбудеться. Так? Основний акцент буде зроблений на все-таки якійсь соціалці, якісь підвищення стандартів, можливо, якийсь ріст економіки, дай Бог. Так? І тому якихось таких речей, які б розумієте, що таке почати, скажімо, кардинальну реформу Служби безпеки. Це порушити усталений баланс в силових органах. Так? Вони ж всі поділені між різними групами впливу. Так? МВС, умовно, під однією політичною силою, СБУ під президентом. І кожна із цих відомств, воно якимось чином має свої межі, так скажімо, компетенції, і вони поділені таким чином, щоб політичний істеблішмент відчував себе більш-менш збалансованим, так, щоб вони не були сконцентровані в одних руках. Як тільки ти починаєш реформувати, що значить реформувати? Якщо реальна реформа, то це треба прийти і зламати хребет всій цій системі і створити паралельну нову систему, яка просто замінить цю. Робити це в передвиборчий рік, це точно ніхто не буде. Тобто 18-й, 19-й я б цього не очікував, якихось кардинальних змін. Такі якісь маленькі косметичні зміни можливі. Тобто це, я боюсь бути поганим пророком, але мені здається, що це розмова року 20-го.
Я вас зрозуміла. Давайте дещо перейдемо до теми власне вибухів, тому що от буквально днями у Калинівці постраждалі люди, які там постраждали від вибуху, їх будівлі, відзвітували власне на місцях районна влада про те, що надали житло, надали кошти. Там, якщо я не помиляюся, 1,3 мільйони гривень було виділено людям, які вирішили своїми силами власне відновлювати свої помешкання. І є інформація, що там лишилося буквально 80 вікон замінити, і все буде от у первозданному вигляді. Тим не менш, от минуло вже скільки? 2 місяці, правильно? Але знову ж таки подробиці, якісь чіткі стосовно цієї справи, їх немає. І досі ми губимося у здогадках, тому що є інформація про те, що нібито, знову ж таки, диверсія, безумовно, це вічна наша версія, а далі те, що насправді охороняли склад, ну, ледь не пенсіонери. І, власне, те, що відбулося, це просто недбальство. І головна причина, що людина, яка, власне, звинувачується у цьому недбальстві, вона оштрафована, адміністративний штраф має 2,5 тисячі гривень. При тому, що збитки, ну, м'яко скажемо, мільйонні. Так, 800 мільйонів, якщо я не помиляюся. Це, ну, і в нашій країні, в тій ситуації, що ми знаходимося у стані війни. Так, ну і при тому всьому, що Калинівка була, здається, другим за величиною складом великокаліберних снарядів. Так, тобто там їх всього кілька штук по країні. Таких один був в Балаклії, який теж підірваний, ну, підірвався, скажімо так. Хто його підірвав, теж не зрозуміло. Другий от в Калинівці, так, тобто ще 2-3 таких події, можна, в принципі, підписувати акт капітуляції, тому що воювати просто не буде чим. От, і знову, пам'ятаєте, я говорив вже, починав з того, що нашим можновладцям і людям, які контролюють якісь органи, так, і компетентні для того, щоб приймати рішення і давати коментарі, треба більше приймати рішень і менше давати коментарів. Так? Тобто, коли в Калинівці були вибухи, то були заяви глави МВС, секретаря РНБО, спікера Верховної Ради, хто там ще, по-моєму, прем'єр-міністра. І всі в один голос сказали, що це нічого інше, як от обов'язково, що це російська диверсія. Там якісь дрони прилітали, то якісь підкупляли якихось ну, там маса була всяких версій. Так? І що в підсумку вийшло? Получився адмінштраф для якогось чоловіка, який там щось не там поставив, якось не так щось там десь стеріг. Так? Ви розумієте, наскільки невідповідною є реакція вищого ешелону державного керівництва, і наскільки вони далекі від реальних подій, які самі ж якби потім встановлюють і визначають. Так? Тобто це немислимо. І коли я от таку ситуацію накладаю на всі решту ситуацій, там, на економіку, на соціалку, на політику, я коли зіставляю от рівень заяв, скажімо, там, от, по Калинівці керівництва держави от, в момент вибуху, коли я потім зіставляю з кінцевим результатом розслідування, мені стає страшно, що якщо раптом от, в політичному житті так само відбувається і все те, що говориться от, ними, насправді результат цього буде отакий, як там адмінпротокол за підрив одного з найбільших арт-складів, то мені стає просто моторошно за майбутнє цієї країни. Але я сподіваюся, що такого не буде там. Зрозуміло. І ще, знову ж таки, остання така одна з гучних справ, от буквально там цього ранку, вчорашнього дня, це, безумовно, питання до нашої судової системи, та як працюють наші судді, і які виправдовувальні вироки вони виносять. Це йдеться про справу тітушок, яких, власне, відпустили. Ну, от прокоментуйте і ваше ставлення. О, розумієте, проблема теж, не люблю ускладнювати, але немає іншого виходу, крім як ускладнити. Тобто проблема самого от Крейсіна і цих хлопців, які... Це от одиничний випадок, так? Тобто, так, досить резонансний, відомий випадок, так, от, таке от накачане
прости господи, не буду говорити в ефірі слово суб'єкт, скажімо так, явно кримінальної такої спрямування, з іншими такими ж самими суб'єктами вбивають журналіста в центрі Києва. Ну, ясно, Майдан, там все решта люди гинули. От. Але потім його попросту відпускають, бо якби не він вбив, тобто організатор злочинної групи, виявляється, один з членів якої вбив людину, журналіста, виявляється невинним настільки, щоб навіть там якийсь реальний термін отримати ув'язнення. І тут проблема знову, як мені здається, в тому, що як би там ми не говорили, не ми говорили, там, скажімо, адміністрація президента, президент не звітували про судову реформу, проблема якості суддівства і наповнення цієї нової структури, вона, на жаль, нікуди не ділася. Того, що це ж ті самі судді, не знаю конкретно про цього суддю, який приймав це рішення, але от це ті самі, в принципі, люди, вони ж нікуди не ділися, які там забороняли Майдан, які забороняли акції, які забирали права в Автомайдану. Тобто це люди, які, розумієте, в чому найбільша трагедія? В тому, що судова влада – це одна з гілок влади. Тобто от Верховна Рада, Кабмін і там умовно вся виконавча вертикаль під ним, і судова влада. Це річ, яка не може собі дозволити лежати під одною з інших гілок влади. Бо тільки коли вона перестає бути суб'єктом, в країні починається те, що ми зараз маємо. Власне, всі наші проблеми, за великим рахунком, почались з того, що судова влада перестала бути владою. Тобто вона стала інструментом в розборках між економічними колами і виконавчою і законодавчою владою. Вона ніколи не була суб'єктом. І оця відсутність суб'єктності, бажання прогнутись під будь-кого, аби тільки залишитись десь отут на місці, ніхто мене не займав. І при тому всьому це якийсь такий жлобський, прости Господи за таке слово, якийсь такий абсолютно хамський і якийсь такий незіставний з життям світогляд, коли я можу собі за гроші чи просто так, не будемо розкидати звинуваченнями, я можу просто дозволити собі припустити таку думку, що організатора вбивства журналіста, про яке знає весь світ, я можу відпустити підумовно в залі суду. Це просто, мені здається, такий плювок в обличчя всього суспільства і взагалі влади, і держави як такої. Це якісь речі, якісь такі ідеологічні маркери, які показують, що або ми зламаємо цю систему, або вона відродиться в якійсь ще більш Тож ми вже намагалися формі. зробити таку спробу, там щось ламати, люстрацію проводили, наприклад, суддів в тому числі. В судовій системі не було люстрації. Нехай, але ж Конституційний суд заборонив проводити люстрацію суддів. Це зрозуміло. Я маю на увазі, в принципі, ми намагаємося якось оновити владу. До нас приходять у парламенті вже, вигнали комуністів. Приходять журналісти у ту ж раду. Тобто, чому авізи не це там? Це інша гілка влади. Тобто ця гілка влади ще хоч якось міняється, скажімо, законодавча, скажімо так, представницька гілка влади. На місцях. Для мене це все, в принципі, одна структура. Всі виборні органи, починаючи від сільських рад, закінчуючи Верховною Радою. Оця сторона влади. Вона насправді змінюється. Вона змінюється більш динамічно, ніж всі решта. Звичайно, рішення за великим рахунком і далі приймають ті самі групи впливу, які приймали, але роблять вони це набагато складніше, ніж це відбувалося до цього. І в цьому в них є вже реальний якась противага публічна, політична, ресурсна в плані якихось нових таких більш-менш організованих сил. А в судовій владі цього в принципі не існує. Просто не існує противаг. Тобто є кругова порука, замкнена система абсолютно, яка працює тільки на власне виживання. І все. І
таку систему, ну як? Ну ми ілюстрували міліціонерів, там, прокурорів, депутатів, там, керівників, ну, це називається центральні органи виконавчої влади. От ми всіх ілюстрували і не ілюстрували тільки суддів. А чому? Тому що суддівська система в межах, ну, якби, в межах себе, всередині себе, вирішила, що вона не може собі дозволити іншим гілкам влади якби, впустити їх в свій якби, тісний внутрішній світик. Так? Тобто от вони собі сказали, от ви там собі ілюструєтесь як хочете, але нас, от судді, пожалуйста, не займайте, ми тут якби самі розберемо. Я вас зрозуміла. Дуже вам Результат, дякую, пане якби, Романе. На жаль, вже добіг кінця наш ефір. Власне, от ми намагалися підбити підсумки, поговорити про те, що відбувалося в країні. Журналіст Роман Романюк з нами спілкувався. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Команда телеканалу АТR робить усе, аби останні новини ви дізнавалися першими. Дивіться нас. Менда.